Чоловік розбив свою автівку, а потім заявив, що її поцупили. Це сталося вночі на вулиці Хуторівка. Водій в'їхав у стовп та зніс його. Недовго думаючи, керманець втік із місця події. А коли побачив патрульних на проспекті Червоної Калини, заявив про крадіжку машини. Але завдяки очевидцям та камерам спостереження поліцейські з'ясували, що чоловік сам винен у ДТП. Більше того, він був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Проходити перевірку на вміст алкоголю в організмі він відмовився як на місці, так і в медичному закладі. А потім порушник і не заходів ще й писати заяву про, мовбито, викрадення автівки. На нього склали два протоколи за кермування на підпитку та скоєну аварію.